Лещина – гуцульське гірське поселення Рахівського району, де ми вже були неодноразово в експедиції. Чарівні вигляди з цього села на Говерлу та Петрос і не з пагорбів, а з центральної дороги нікого не залишить байдужим. На нашому каналі вже є повноцінне відео про Лозащину навесні, а саме про хутори Студений та Дебрі. Зимою експедиції зовсім іншого характеру. Дороги не чищені. Які там дороги? Навіть стежок нормальних немає в гірських присілках. Гуцули в горах найбільше наближаються до того життя, яке було в 19 столітті. Гуцули тоді жили по світловому дню, тобто прокидалися тоді, коли і сонце вставало, відповідно і спати лягали дуже рано, оскільки вважалося, що працювати в темноті – то від дідька. Або ж іншими словами – неповага до Бога Сонця. Гуцули хоч і прийняли християнство, це відбулось дуже своєрідно. Дві релігії злилися воєдино, стародавні київські традиції переплилися з християнством. Якраз в цей час, на святий вечір, найбільше чудес відбувалося на Гуцульщині. Кожен гуцул свято вірив і далі вірить, що від цього дня залежить весь наступний рік. Цього разу в нас не зовсім повноцінна експедиція, вирішили прогулятись декілька годин по хутору Лазищини під назвою Плитоватий. Саме в цьому хуторі живе відомий гуцульський майстер-мосяжник Михайло Шведюк. Він все життя присвятив виготовленню гуцульських люльок, топірців, келихів та пряжок. Сьогодні ми візьмемо в нього інтерв'ю. І келефи, лускоріхи, пряжки, усякі, що таке, розумієте, те і всякий ковач, значить, і був, і, сказати, і клевці, і сокири, і що треба було, все робив. І треба не було такого б я не зробив. А тепер вже нема зору, вже нічого не робить. Бакунтова, так. Так, розкажіть так. Нам, розкажіть нам про неї, як ви її бакунтова. Робили. Леха Бакунтова, а це є сеплений спідок. І то все паяється сріблом. Я робив такі, що були на мережі той бакунтовий поотак. Але є десь фотографії. Дуже гарна така люлька, маленька, шкода, що я не курю. Десь є фотографії. А якісь топірці, келефи, які ви робили, того, ви маєте щось показати? Вже від того. Джагмі, що я ходив сюди. Ага. Ви робили скрипки? Так. А ви скрипки робили? Так, можу. Там скрипку таку, що я такої не видів. А ну покажіть нам. Я робив всякі скрипки. Знаєте, це є в музеях. А то я не наклав стульник, це мали прийти з музею, не наклав такий стульник, щоб можна весь грати, знаєте? Угу. Так я що в музею, а то зібранівка така. О, і я там смек. На ній... Коли це грав, я тепер не чую. То треба муштрувати, а я... Треба мати колеги, не треба вимуштувати то-то. Чив бути масажником? Вию скрипку, принесли на ремонт, розібрав, привіз, як роблено те собі, так. А хто навчив робити люльки? Хто а навчив це було, робити? А це з діда, з прадіда. Ага. Мій прадід Будур, який є теж, він у Коломиї, у музеї Гуцульщини, прадід. Як звати вашого прадіда? Прадіда? Дучок Нікоро. Звався. Дучок. То з нього навчився онук, син Лук'яно, і так онук Іван, а я вже з них, розумієте, то так пішло. Така родина. Мосяжництво.
А це я чую, що прийняти скрепку на ремонт розбиту. Я склав, подивився, як роблено, ніхто мене то не вчив. Робить, ти собі там? Я продав 7 скрепок. Одно є у порогах коло, там, де Кучма дачі поклав, я то... Біля Гути. Гута, коло Гути там, так. Є пороги село. Ми були. Одна там, а одна узів голова селищної ради Едік тут. А одна узів зубний доктор. Одну. А десь у музеї то зібрали широту, а це ще лишилося. Такого інтересного немає. Я не є місцевий, я є з Косівського району. А з якого? Село Брустури. Там була моя родина, де там були майстри. А в Ладищину я прийшов у 89-му році. Доброго дня вам. Це ви наслідуєте справу Михайла. Так. Також стали мосяжником. Він вас навчив, так? Так. А ну покажіть. Це ваші заготовки це такі, так? Заготовки тут на тобі. Заготовка на топірець. Ви її самі лиєте, цю заготовку? Так. Виливаєте. Що це за метал? Це латунь, латунь чи це бронза? Латунь. Латунь, так? Ну, бронза теж йде, але це... Це латунь. Так. Так виглядає, так. І скільки часу вам потрібно, щоб зробити такий топірець? Ну, треба півдня треба. Півдня треба попрацювати, так? Так. І скільки він коштує у вас, готовий вже? Ну, то це таке, я їх здаю в магазини, якщо в приватні магазини, в Єренчу. Хто як. А де ви берете метал? Мосяч чи латунь? Ну, це ж у мене давно мосяч, бо я колись працював у художньо-виробничому комбінаті в Косові. Угу. Нам не давали, то я це... То ви багато маєте її так, просто. Так, я собі взяв тоді. Підіймаємося дорогою до горі. Кажуть, що там на горі десь є старенька хатинка. Там, звісно ж, повирізали. Гляньте, які великі білі плями. Де колись був ліс, а тепер... Цікава експедиція, село Лазіщина. Ну, що були не раз, але тут багато дуже присілків. І ми знайшли по карті такий присілок. Плитоватий чи плітоватий, він досить великий, я би взагалі відділив це як окреме село. Тут ми зайшли до такого відомого майстра-мосяжника Михайла Шмадюка. Він вже, правда, старенький, важко було йому говорити, погано чує, але ми з ним поспілкувалися і вирішили трішки піти вгору, вверх. Подивитися, як живуть люди верхами, які дороги, як сюди добираються, але дивлюся, що дорога така, що ми не дуже хочемо сюди їхати, але машини їдуть, люди ходять, діти ходять в школу, дим на хатках є, так що життя продовжується, і навіть в таких високогірних присілках все добре. Умовно, одна з найстарших хатинок в селі Лазищина. Ще є ганок, яких практично не будували. Вже за Польща, тільки за Австрії. Ганок вже, правда, розбитий. Хатинка, на жаль, стала пусткою. Єдина гуцульська хатинка в цьому районі Плитоватий. Але, на жаль, тут вже ніхто не живе. Як і у всіх гуцульських селах, є будинки, де ніхто не живе. Стара гуцульська архітектура, не знаю, скільки років, можливо, і радянська 40-50-ті, а можливо, і давніша. Ганок гуцульський, маленьке віконечко, вже, правда, напевно, поміняні в радянський час. Двері якісь такого незрозумілого походження, але це пустка. На жаль, тут вже ніхто не живе. Колись тут ходили люди, тримали худобу, паслися овечки, бігали діти. Пробуємо зайти в гості до цих людей, які живуть на такому від... А калину зібрати забули. Пишу. Трошки сюди ваш присілок, як він називають, плитувати, так? Чи можеш якісь хрести дерев'яні?
Бачите, такий стародавній кептарик. Типовий в селі Лазящина. І написано 1940 рік. Гляньте, яка ж автентика. Гляньте, яке старе дерево, якому років 300, а то й більше. Давній явір. І гарні овечки. А коників тут багато. Катаються собі на санах. Одяг, бачите, як сушить? На морозі. Чого ж гасульський? Нема вже, воно позатреба. Для експозиції. Для шпарат фотографіруй, бо не почесали. Промисливство, поохота, книжка, пояс музикський. Біла пустеля, навіть не знаю, чи варто літати коптером. Видимість. Дуже слабенька. Старенька хатинка. Ця на перший погляд виглядає жилою. Надіємося, що вдасться з кимось поспілкуватися та взяти інтерв'ю. З якого року ця хата? Власник хати на фотографії, власник так? Хати був я. Бачите, був в січових стрільцях. 100% віці дідусь, так? Так само як тут, добре, в старшому віці, добре. Тут казали, що... Звати було Юрій. А прізвище? Тулайдан. Юрій? На Шкіндюка подібний. Діда прізвище було Тулайдан, а казали Пицак. Це він будував хату, дідо, так? Він будував десь, я не знаю, вона десь із 48-го. 48-го року. Хто їх робив, ви не знаєте, якийсь теж майстер. Може навіть той майстер? Може той. Михайло? Ні, Швидюк ні. Михайло Швидюк робив їх. Чи... Так, ось це дідо, а звати як було? Юра. Юрій. Юрій, я. Тулайдан. Тулайдан. В таких стародавніх кептарях ховали людей, далі ховають. Це як традиція гуцулів, і тому одягу стає все менше. Доброго дня. Одна хатинка, можливо, остання в сьогоднішній експедиції. Якщо любиш гори та хочеш знати про них все, то на наш канал підписатись не забудь.